Увечері 11 серпня Дніпро накрила раптова стихія. Сильна злива з градом спровокувала сильне затоплення вулиць Дніпра. У центрі міста звичним способом пересуватися не могли ані пішоходи, ані автомобілісти. Затопило торговельний центр «Мост-Сіті». Підприємці зазнали суттєвих збитків. Світлини та відео затоплення заполонили соціальні мережі. У гідрометцентрі кажуть, настільки потужна злива була несподіванкою і для синоптиків. Ця злива, що прийшла, вона не прогнозувалась. Ні одна модель прогнозна її не показувала. Тому що це місцеве явище, це явище притаманне крупним промисловим центрам, великим містам, де потужні висхідні потоки повітря, потужне випаровування, скажімо так, де випаровувалось, там випало. Град взагалі атмосферне явище таке, воно взагалі дуже важко прогнозується. Метеостанція в Дніпрі знаходиться в аеропорту. В центрі міста в нас немає пунктів спостережень, щоб можна було сказати, яка кількість опадів випало. Стихія повалила десятки дерев у Дніпрі та пошкодила електромережі. Без світла ввечері вівторка залишилися близько 1500 містян. Тобто, одразу ж по прохождению стихії нами були організовані аварійні бригади. Фактично, благодаря їх ночній роботі, ми обезопасили ті лінії, які були повреждені, і підняли за ніч, возобновили електроснабження порядка 900 потребителей. Зараз у нас утром дополнительно ми вивели ще бригади спецтехніки. Зараз працює 9 бригад, 12 одиниць спецтехніки. Порядка 300 потребителей ще обесточено. До кінця дня ми плануємо повністю встановити електроснабження. Рятувальники почали працювати ще до того, як вщухла злива. Їх викликали з приводу підтоплень, повалених дерев і зірваних покрівель. Деякі автівки представникам ДСНС довелося визволяти з-під води. На вулиці Князя Володимира Великого, де два транспортні засоби попали в водяну пастку, самостійно не змогли вибратися, утворився затор. І нашим підрозділом ці автомобілі були евакуйовані із водяного полону. Особливий ландшафт і невідповідні дощоприймачі – головні причини традиційних негараздів у Дніпрі після дощу. Так пояснюють служби порятунку. З іншого боку, стан ливневих комунікацій, мабуть, залишає багато кращого, скажімо так, дуже так. І та робота, яка проводиться в місті, а вона проводиться, ми всі їздимо, бачимо, що демонтуються ливневі ці колектори, чисяться вони. Але, мабуть, за той великий проміжок часу, коли все це забруднюється, цих заходів по очищенню, мабуть, ще досить недостатньо. Це було ще пов'язано з тим, що ми щороку, коли у нас були зими і снігом, на дороги висипаються сотні тонн піска, сотні тонн там, шлаку, там, солі і такого іншого. Все це потім дівається куди? Тільки в зливову каналізацію. З року в рік вона забруднюється, перетин її зменшується, пропускна можливість також зменшиться. У КП «Гідроспоруди» пояснюють, опале листя та повалені гілки дерев засмітили решітки ливнівок. А щодо підтоплення торговельного центру кажуть, тутешній колектор неспроможний пропускати такий об'єм води. В районі вулиці Плеханова з'їзд з нового моста. Когда идет сильный ливень, не успевает уходить вся вода, потому что сечение коллектора не позволяет пропустить весь объем воды. То есть коллектор небольшого диаметра, недостаточного, чтобы принять одномоментно всю воду во время сильных осадков. Поэтому происходит накопление воды, то есть когда осадки уменьшаются, то есть ливень не сильный, стихает, вода уходит, поэтому в якийсь момент часу там вода скаплюється. Про те, що колектори нашого міста не розраховані на екстремальні опади, кажуть і синоптики. Я розумію, що в район цирку, наприклад, стекло всю звідси, з Катаржинського, Шевченка, Яворницького, все туди стікає. Але, знову ж таки, якби злива каналізація була розрахована під максимальний стік атмосферних опадів, тоді б не було таких потоків. Якби хто серйозно зайнявся, у нас є дані з багаторічних спостережень, є і кількість опадів, які можуть випасти за один дощ, і за інтенсивність, там скільки міліметрів там за хвилину випадає. Тоді це все можна розраховувати. Це вже наука, яка потребує в тому числі і даних метеорологічних спостережень.
Стас Коновалов, Дмитро Большак, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.